нами зараз на зв'язку Олександр Мережко, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпартійного співробітництва. Олександр, добрий вам день. Добрий день. Дивіться, що от є одразу виникає запитання: якщо не буде проголосовано до 1 січня в американському законодавчому органі військову допомогу Україні, які варіанти розвитку подій? Чи є якийсь, я не знаю, план Б? Ну, я сподіваюся, що все-таки ця допомога буде проголосована. Це питання часу, але як ми всі розуміємо, для нас важливим є те, щоб ця допомога прийшла своєчасно. Це надзвичайно важливо. Тобто я впевнений в тому, що переважна більшість республіканців, вони розуміють необхідність надання і голосування якомога скорішого в плані підтримки, фінансової, матеріальної підтримки України. Якщо це не станеться до кінця цього року, то я сподіваюся, що це станеться якнайскоріше в наступному місяці. Я те, що я бачу, ви знаєте, я тут залишаюся все-таки оптимістом. Я розумію, що є внутрішні політичні якісь, може, навіть і неузгодженості або чвари, але тут для нас важливо, щоб питання допомоги Україні не стало заручником внутрішньої політичної боротьби між республіканською демократичною партією. Я дуже сподіваюся на здоровий глузд і на почуття відповідальності з боку всіх республіканців. Послухайте, це все, я теж оптиміст, і більшість з нас оптимісти, і ті, хто не поїхали з України, а я вважаю особисто, що Україну потрібно любити в Україні, а не десь там в еміграції, пересиджуючи війну і виставляючи прапорець у себе на сторінках в соціальних мережах. Ці люди, які тут, вони оптимісти. Але, знаєте, сподіватися, на Бога сподівайся, а сам не плашай. Якщо не проголосують? Що тоді? Ну, це питання скоріше до Білого Дому, до адміністрації президента Байдена. Ви знаєте, не Байден на передовій і не Білий Дом на передовій. От в чому штука. Безумовно. Але ми ще можемо розраховувати не тільки на фінансову матеріальну підтримку з боку Сполучених Штатів, але також на підтримку наших європейських союзників. І я впевнений, що вони нас не залишать в біді. Ну, впевнені, що вам дає таку впевненість, ви скажіть. Від Сполучених Штатів, від Німеччини ми досі не отримали, коли вже Сполучені Штати передали нам ракети Атакамс, то ракети Таурус від Німеччини ми так і не отримали. Принаймні, про це публічно не повідомлялося. І якихось особливих проривів на даний момент у постачанні військової техніки ми не бачимо. І той мільйон снарядів, який був обіцяний до кінця року, теж нам ніхто не передав. Кажуть, вибачте, ми не впоралися. Тому, знаєте, сподіватися на Європу теж, ну, як це, я ж кажу, на Бога сподівайся, а на Європу сподівайся, на Штати сподівайся, але що робити, якщо не відбудеться? Ну, безумовно, треба сподіватися насамперед на наші сили оборони, це зрозуміло, і на те, що ми зараз маємо. Але це дуже важливо розуміти, що є серйозна політична воля і з боку керівництва Євросоюзу, і з боку адміністрації президента Байдена спрямована на те, щоб підтримати, всебічно підтримати Україну і надавати, продовжувати надавати, своєчасно надавати і військово-технічну, і матеріальну допомогу. Така воля є. І це, з мого погляду, є найважливішим. Тому що якщо ми маємо таку волю, то шляхи реалізації цієї волі і форми, в яких це буде зроблено, це важливо, але це другорядне питання. І я впевнений, що і адміністрація президента Байдена, і керівництво Євросоюзу знайдуть необхідні форми політики правові, скажімо так, і необхідні шляхи для того, щоб надати нам своєчасну допомогу. Це, ну, ми, я кажу, сподіваємося і 10 разів сподіваємося. Тепер поясніть, будь ласка, і мені, і всім, ну, точніше, мені, я прекрасно розумію, але нашим глядачам, що є наріжним каменем? Що є каменем спотикання? Де конкретно ситуація зайшла в глухий кут, що не дає можливості проголосувати цей пакет військової, цей пакет, взагалі, глобального виділення 111 мільярдів доларів, про яке ми з вами сьогодні говоримо? Де конкретно заступорились? Таким каменем спотикання є те, що для республіканської партії тема захисту південного кордону, кордону з Мексикою, є дуже важливим. І у них є своя політична логіка.
вони виходять з наступного. Вони кажуть так, перед тим, як ми будемо надавати допомогу, військову допомогу іншим країнам, нам треба подбати про власну допомогу. Тому для нас насамперед принципово важливим є вирішення питання захисту нашого кордону з Мексикою, а потім після цього ми будемо вирішувати всі інші безпекові питання, пов'язані з іншими країнами. Тобто це їхня логіка, але це також логіка політичної внутрішньої боротьби між республіканцями і демократами. Разом з тим, незважаючи на цю логіку, все-таки треба мати, ну я б сказав так, мінімальну відповідальність. І коли, наприклад, ми спілкувалися з нашими республіканськими колегами, я можу навести приклад спілкування з Макфолом, Майкл Макфол, це голова Комітету закордонних справ Палати представників в Конгресі, вони всі розуміють, республіканці іноді є більш такими рейганістами в цьому плані, в плані боротьби з імперією, новою імперією зла і в плані надання допомоги Україні. Тобто, я впевнений, що у нас є серйозна підтримка навіть серед республіканців, але це політичне питання боротьби між демократами, і, точніше, між республіканцями і демократами, воно, на жаль, заважає нам. І, як я сказав, для нас важливо, щоб це питання доленосне питання, від якого залежить виживання цілої країни, щоб воно не стало заручником цієї внутрішньої політичної боротьби. Бачите, як ми несподівано починаємо слідкувати уважно за американським внутрішнім політичним життям. А це ж така історія починається, коли вже, вибачте за епітет, пахне виборами. Тоді поясніть нам, а в чому ж там проблема на мексиканському кордоні? От, щоб ми вже знали, яка, де причина. От, в чому там, що мають зробити на мексиканському кордоні, чим так невдоволені республіканці? Це питання незаконної міграції, насамперед. Тобто, з погляду республіканців, існує певна загроза, пов'язана з тим, що занадто багато нелегальних мігрантів намагаються перетнути цей кордон і опиняються на території Сполучених Штатів. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, це була улюблена тема Трампа, наприклад. Він навіть закликав до того, щоб збудувати мур на кордоні. Тобто, це така фішка, я б сказав, республіканців. І вони вбачають в цьому певну небезпеку. Для себе, для своєї країни. Ну, тут треба розуміти, що ідеологія республіканців – це така консервативна ідеологія. І питання міграції – це якраз питання, яке хвилює ідеологічно, я б сказав так, консервативні партії. Причому не тільки в Сполучених Штатах, а в Європі також. Так. Ну, і вони вбачають в цьому загрозу і намагаються вирішити це питання. Але, знову-таки, знаєте, з мого погляду, це, скоріше, таке поняття, питання більш політичне. І це використовується для політичної боротьби. Ну, тобто, виборці республіканської партії, вони, їх найбільше тригерить питання незаконних мексиканських мігрантів, які у них що, роботу відбирають чи як? Ну, насправді, знаєте, хоча я не фахівець у внутрішній політиці Сполучених Штатів і маю на увазі міграційну економічну політику, але мені здається, просто що ми зараз стали залежними від цієї міграційної політики Сполучених Штатів. Ми потрапили в заручники мексиканських мігрантів, вибачте. Ну, так іронічно звучить. Ну, там йдеться не тільки про мексиканців, про представників інших держав також. Я не впевнений в тому, що така серйозна загроза справді існує. Ось. Але, ну, з точки зору політики, це певний аргумент, це певна фішка, якою намагаються скористати республіканці для того, щоб... Бо насправді йдеться про боротьбу за владу між республіканською і демократичною партією. Це суть будь-якої політики, в тому числі Сполучених Штатах. І тому в рамках цієї боротьби використовуються будь-які приводи, будь-які теми. Тобто йдеться, по суті, про боротьбу за владу між республіканцями і демократами, в тому числі за боротьбу за посаду президента. Це найважливіше питання, і боротьба буде дуже гострою.
А ми розуміємо, що боротьба буде дуже гострою, українське питання теж так чи інакше в той або певній ступені буде використовуватися під час цієї виборчої боротьби. Буде два зовнішньополітичних питання – Україна і Ізраїль. І недаремно вони опинилися в цьому пакеті, який має бути проголосований. І сподіваємося, це дійсно таки станеться. Олександр Мережко, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. І він є доктором юридичних наук і професором.